На Київщині викрили підземний спиртзавод, замаскований під овечу ферму. Виробництво розташовувалося у селищі Малієрчики Сквирського району під землею. Завглибшки, як п'ятиповерховий будинок. На заводі переробляли технічний спирт на питний. У приміщеннях стояв характерний запах рідини, подібний до запаху автомобільних умивачів. Правоохоронці вилучили 15 тисяч літрів фальсифікату та обладнання на понад 6 мільйонів гривень. Потужності заводу дозволяли виробляти до 15 тонн спирту на добу. Слідчі з'ясовують, звідки це обладнання, та шукають власників підпільного спиртзаводу.